нас не дивився детективи, де поліцейські розслідують складні та заплутані злочини і завжди у пошуках доказів. Їм допомагають лікарі. Це судово-медичні експерти. Сьогодні у програмі «Громадський контроль» якраз говоритимемо про те, як працюють судово-медичні експерти області та України в цілому. А розкаже нам про це Віталій Кондратенко, головний позаштатний судово-медичний експерт МОЗ України. Мої вітання. Власне, хто такі судово-медичні експерти? Це медики чи це поліцейські? Судово-медичний експерт – це лікар. За освітою він лікар. А щоб стати, обійняти цю посаду судово-медичного експерта, скажу вам, що людина вчиться активно не менше 8 років. А потім вчиться все своє життя, як і кожен лікар. Хочу сказати, що судово-медична експертиза і судово-медичні експерти – це еліта нашої медицини. Тому що такої кількості і обсягів, і різноманітності знань, які потребують для роботи судово-медичним експертом, немає в жодній іншій області медицини. Справа в тому, що ми працюємо не тільки з кримінальними справами. Однією з наших завдань є робота з так званими лікарськими справами, які в результаті і завдяки, скажімо так, тим змінам, які в нашому суспільстві, в нашій країні, вони піднімаються зараз. Бо люди бачать, що наша медицина, яка за довгі часи була, фінансувалася за остаточним принципом і працювала за зовсім іншими схемами, ніж ті, які пропонує зараз Міністерство охорони здоров'я і передбачає реформа. Ці зміни викликають інтерес людей до лікарських справ. І тому судово-медичні експерти, крім своїх безпосередніх обов'язків надавати допомогу судово-слідчим органам в кримінальних справах, вони змушені ще й займатися цією категорією справ, а відповідно вникати в різні галузі – хірургію, анестезіологію, гінекологію та інші. Ну, а власне, як працюють судово-медичні експерти області, пропоную переглянути в наступному сюжеті. Ось це простирадло, речовий доказ. Кілька днів тому на ньому зґвалтували жінку. Є постраждала, звинувачуване кримінальне провадження. А ось цим дівчатам потрібно перевірити, чи справді пані була зґвалтована саме тим чоловіком, якого звинувачує. А ось шафа повна таких самих речових доказів, до них дівчата ще не добралися. Для проведення потрібних експертиз чотири працівниці ділять один кабінет. Але тут в імунологічній лабораторії Ужгородського міжрайонного відділення судово-медичної експертизи не найгірші умови. Ось приміщення цитологічної лабораторії. От бачите, мікроскоп, центрифуга стоять на підвіконнику. Тимчасово інша вся наша апаратура, привітили нас криміналісти. Криміналістична лабораторія. Далі в нас є дуже дорогий люмінесцентний мікроскоп, він знаходиться в сусідній імунологічній лабораторії. Ну і отак от ми переміщаємося. Хоч тісно та працівники не ображаються, але жінки зізнаються, дуже важко зосередитися в таких умовах, а працюють над експертизами по речових злочинах. А тут кабінет, де працюють експерти. Здавалося б, величезний просторий кабінет, та й людей тут не так багато. Ну, нарешті, хоч в одній лабораторії працюють нормально, подумали б ми, якби не один невеличкий нюанс. Так, це гінекологічне крісло. І знову так, саме тут оглядають постраждалих експерти. Поки одні друкують, інші розмовляють з іншими постраждалими, там на кріслі мало не по центру кабінету перевіряють нерідко і без того наляканих жертв зґвалтування. Роздяглися, всі сидять, дивляться. Сюди прийде людина потерпіла, да? Чоловічої статі. Уже не можна прийняти жіночої попередянки. Там стоять на вулиці прямо. З сумом розповідають медики і про обладнання, з яким сьогодні працюють. Ви не можете подивитися, в якому вони вигляді. Тобто треба нам новий генератор водню, треба нам компресор. Ну, довкомплектація повід. Але це великі кошти на це потрібно.
по так, як скільки їм років? 8-10 років. 12. Є й такий, що 20 років. Тобто вже не використовується. Тобто щодня да, щодня. Щодня у нас робота. Ось така ситуація в лабораторіях. І не дивно, адже працюють експерти в колишньому приміщенні дитячого садочка. Що ж, то це не єдине місце роботи судмедекспертів. Морг – саме тут, де ні душі, тільки тіла – одне з основних місць роботи. Були такі часи, що не було взагалі води, а були такі часи, що лише ледяна вода зимою, і тепла не було зовсім у Березному. Він був деколи закритий, ну, зараз він працює, але не працює Перечинський. Не працює Перечинський по цим же причинам. Не можуть усунути елементарне, світло не можуть зробити, освітлення моргу і опалення. Я взагалі дивуюся, що вже більше півроку це так робиться, і ніхто нікому це не треба, і люди далі возять із Перечина Ужгород трупи. Я вже не говорю за холодильники. Практично, крім Ужгорода, в Мукачеві працює холодильник, у Міжгір'ї працює. Єдиний придатний, наголошує більш-менш, морг – це при обласній лікарні. Все – ні холодильників, ні опалення, ні витяжки. В Перечині морг взагалі довелось закрити роками без води. Невже люди тут не помирають? Питання, хіба така ситуація з моргами, та й взагалі у сфері судово-медичної експертизи тільки на Закарпатті? Ви побачили, як працюють судово-медичні експерти області. Прокоментуйте, чому, власне, така не зовсім приємна ситуація? Якщо торкнутися історії, за радянських часів фінансування йшло з державного бюджету. Ми всі працювали на державний бюджет, і цей бюджет виділяв кошти маленькі, але вони були, скажімо так, достатні для виживання нашої галузі медицини. В 91-му році була прийнята постанова Кабміну про розмежування державного майна і місцевих бюджетів. Державного бюджету і місцевих бюджетів. І за цією постановою наше обласне бюро відійшли до комунальної власності. І відповідно фінансування і лягло на плечі місцевої влади. Хотів би сказати, що судова медицина вона не може існувати поза суспільством, поза бюджетом якимось. Як живе народ, так живе і судово-медична експертиза. І навіть гірше. Тому що якщо медицина фінансується, як кажуть, за остатковим принципом, то судово-медична експертиза за остатковим в квадраті. І це зрозуміло, тому що треба дітей лікувати, онкохворих, завдань у департаменту охорони здоров'я безліч. Але судово-медична експертиза – це та нервова система охорони здоров'я, яка сигналізує про негаразди в лікувальній справі. Де біда? Де? Куди треба звернути? І якщо перекласти це все з аналогією на організм, що буде з організмом, якщо в нього нервова система вкрай хвора? Це буде Паркінсон. Якщо порівнювати Закарпатську область так, з іншими бюро, на якому ми рівні сьогодні? Я не можу вам сказати, я не буду розподіляти. По-перше, це я вважаю не досить правильно розподіляти. Для мене бюро – це не тільки апарати, це не тільки центрифуги та обладнання. Для мене це, вперше за все, це люди. І хочу сказати, що Закарпатське бюро – одне з найкращих. Тут адміністратор Степан Степанович Боднар – один з найкращих наших керівників цієї галузі. Звичайно, не все залежить від нього. Це і фінансування, і організація. Але з того, що я бачу в цьому бюро, він намагається зробити все, від нього, все, що від нього залежить. Велику частину роботи експерти проводять в моргах. В якому сьогодні вони стані? Чи є взагалі такі? І чи забезпечені всім необхідним обладнанням?
була система санітарно-епідеміологічних станцій. Були нормативи, які хоча й не виконувалися, але у начальника бюро, у керуючого районним відділом завідувача була можливість звернутися до санстанції і вказати на недоліки. А недоліків тоді було багато, а звичайно зараз їх ще більше. Крім того, що ви назвали, потрібно ще згадати тепло. Коли експерт працює в приміщенні, в якому на стінах висять сосульки, якість їх експертиз падає, який би він не був гарний, освічений, відповідальний, не можуть люди гарно працювати в таких умовах. Крім того, хотів би звернути увагу, задавши ті саме санстанцію, це не тільки водопостачання, а й злив вод. Судово-медичні експерти працюють з матеріалом в моргах, про яких нічого не відомо. Тобто вони працюють сліпу. А це і туберкульоз, це кишкові інфекції, це СПІД. Можете все це разом скласти і побачити всю велич цієї проблеми не тільки для судової медицини, а для населення. Це дуже небезпечно. Разом з тим, хотів би сказати, що насправді від місцевої влади не потребуються великі кошти. Це не такі великі кошти. Чому я про це кажу? Тому що можна проїхати по будь-якому місту, побачити будинки, які будуються, якісь підприємства, офісні будівлі. Прекрасні, світлі, теплі, великоповерхові. А для нас треба не дуже багато. Сьогодні в Україні триває війна на Сході. Напевно, багато сімей, пропавших безвісти, людей звертаються саме до експертів, аби ті провели аналіз ДНК. Чи є сьогодні в Україні така можливість? Справа в тому, що на всю Україну є тільки три бази, які можуть проводити аналіз ДНК. Це спеціалісти високофахового рівня. Я б сказав, і світового рівня. Але їх всього три на всю Україну. І це заслуга саме місцевих органів, які знайшли якісь гроші, скажімо так, прямо, щоб оснастити це. Подібні лабораторії є в системі МВС. І справа в тому, що відповідно фінансування МВС і фінансування Мінздраву, вони зовсім різного рівня. У них є мережа цих лабораторій. Що стосується судово-медичної експертизи? На початку АТО, коли йшов потоком, не хочу це слово казати, матеріал, потоком йшли загиблі наші співвітчизники, які були неопізнані, яких шукали родичі. Перший удар на себе прийняли з нашого боку. Це, наприклад, Дніпропетровське бюро, де була база. І вона і зараз є, і плідно працює. І це все. Три бюро, три бази на всю Україну. Так, це коштовне обладнання, але воно необхідне. Тому що в всіх інших областях нагальна потреба в ідентифікації людей. Часи змінюються. Людська особистість зараз дійсно стає цінністю. І не тільки ті, хто загинули, а й ті, хто їх родичі. Я вважаю, ця програма повинна бути державного значення.
попри таку низьку заробітну плату, все ж таки наші експерти закарпатські залишаються на позитиві, так, чекають кращого. Розкажіть, коли це краще в нас наступить і, можливо, як в загальному по кадровому забезпеченню в цій галузі? Дійсно, я і сам дивуюся, але відповідь у мене є. Справа в тому, що судова медицина – це нема нічого цікавішого. Вона працює з таким матеріалом, досліджує такі речі. По-перше, це потребує дуже багато знань. З різноманітних областей – фізика, хімія, математика, інформатика. Я не кажу про медицину, біологію, гістологію – це зрозуміло. І тому це дуже цікаво. Молода людина, яка це бачить, вона… їй дуже це подобається. А деякі, вони просто стають фанатами цього. Ті, хто стають фанатами, вони йдуть судову медицину. Коли мені доводиться зустрічатися з молодими експертами чи з тими, хто хоче, я завжди їм кажу, ви подумайте, чи хочете ви цього. І більшість погоджується на це. Що стосується про оплату цього тяжкого труда. Я хочу привести приклад Грузії, яка успішно провела реформу судово-медичної експертизи. На сьогоднішній день експерт, судово-медичний експерт Грузії отримує в перерахунку, ну, скажімо так, $1000. Це дуже пристойна зарплата. Вони змогли провести цю реформу. Дійсно, їм допомагали. Грузія – маленька країна відносно України. Але вони знайшли в собі сили, волю зробити це. Що стосується України? Справа знову в фінансуванні і не просто відсутності грошей, а в схемах, за якими це фінансується. Наприклад, підвищення останнє зарплати судових експертів всіх, воно було декларовано, а у нас, крім нас, є судові експерти, це експерти в Мін'юсті, системи Мін'юсту і системи МВС. Тобто було проголошено, що експерт судовий, до яких і ми відносимося, отримує, ось піднімається на такий-то рівень, за такою-то схемою. А для Мінздрава, який начебто повинен це робити, звичайно, за отим остатковим в квадраті, воно все пройшло, а давати нема чого. Ця ситуація призвела до того, що на бумазі гроші начебто підвищили, а реально нічого для експертів, судово-медичних експертів не підвищилося. Зараз у Верховній Раді знаходиться зразу три законопроекти, які спрямовані на реформування і судової експертизи загалом, і судово-медичної експертизи діяльності в Україні. Цими законопроектами передбачено централізація судово-медичної експертизи, гуртування під егідою Мінздрава і, відповідно, створення цілісної, сталої, керованої структури, яка зможе хоча б більш-менш в цей перехідний період, до якому знаходиться наша країна, зберегти нашу службу. Добре, але про цю реформу вже говорять не перший рік. То на якому етапі вона сьогодні? Чи є вже якісь реальні кроки? Я вам сказав, це там лежить три законопроекти. Напрацювання кожного законопроекту, в якому я приймав участь посильно, виявилося такою справою легкою. Я маю надію, що всі вони будуть розглянуті Верховною Радою і будуть прийняті.
Я вірю в майбутнє судово-медичної експертизи України. Власне, судово-медичні експерти сьогодні святкують свої 65 років з моменту створення служби, з чим їх і вітаємо. Вам, пане Віталію, дякуємо за цікаву та корисну розмову. Я прощаюся з вами, залишайтесь на телеканалі «М-студіо». Ви дивились програму «Громадський контроль».